Ужгородці можуть повернутися в минуле. У водоканалі кажуть, що, ймовірно, ближчим часом вода в місті знову буде за графіком. Станом на 1 листопада 2016 року є наявна заборгованість за електричну енергію в розмірі 2,7 мільйона гривень. Ми отримали 1 числа вимогу обленерго щодо сплати взятих на себе зобов'язань. І в разі невиконання їх до 7 числа будуть певні санкції для підприємства у вигляді обмеження постачання електричної енергії. В разі недосягнення домовленості з енергетиками ми вимушені будемо зменшити об'єм споживання, що відобразиться на інтервалі подачі води на місце. З 1 жовтня на 10% підвищився тариф на енергопостачання. Для водоканалу це об'єм місячного споживання – 350 тисяч гривень. Відповідно, коштів не вистачає, запевняє директор водоканалу. Одна з причин боргу – несвоєчасне відшкодування держсубсидії, а це майже 1,5 мільйон гривень. Окрім того, є суттєва заборгованість і населення перед комунальним підприємством «Водоканал Ужгород». На сьогоднішній день заборгованість абонентів міста Ужгорода складає в розрізі ЖЕКів – це 20 751 тисячі гривень. Якщо брати аналітику по приросту заборгованості станом на 31.12.2015 року і 1 вересня 2016 року, то приріст заборгованості склав лише 1 мільйон гривень. Тобто платіжна дисципліна населення по сплаті поточних нарахувань вона близька до реальності. Ужгородці, у свою чергу, кажуть, обмежувати у воді всіх через чиїсь борги або ж невміння комунальників розподіляти раціонально кошти – рішення неприпустиме. А робота по боротьбі з боржниками водоканалом і взагалі не проводиться, вважає пан Василь. Не мають страждати ті, хто платять. Якщо це мається на увазі багатоквартирний будинок, то людина, яка вчасно платить в повному розмірі, і людина, яка не платить, то, скажімо так, вони урівняються і це буде неправильно. Мали би боротися безпосередньо із тим боржником, який не платить, не зачіпаючи інтересів, скажімо, сусіда, який сплачує все вчасно. Однак розуміють містяни і тих, хто не платить за комунальні. Кажуть, ледь на хліб вистачає. Якщо були гроші, я так розумію, то платили б, звісно, як не платить, правильно? І потім це копійки були, не дуже такі великі гроші. А якщо в людей не вистачає їсти, то вони ж перше діло, що на їду тратять гроші, а потім, тому що ж треба ж якось жити. Перше, напевно, тому що велика ціна і, напевно, не так скоро компенсується з держбюджету субсидії, які люди оформили відносно компостів. Ну, чому не платять? З того року планують підвищити в 2 рази зарплатню, я там щось чув, і мінімальний прожиточний рівень. Може, тоді почнуть платити і будуть платити і за воду, і за все на світі. Бо без води, як відомо, ні туди, ні сюди. Наразі представники міської ради комунального підприємства вже проводять переговори з керівниками обленерго. І в разі, якщо консенсусу досягнуто не буде, з 11 листопада 2016 року існує імовірність скорочення інтервалу подачі води споживачам, однак наразі це питання часу.